Новий скандал трапився біля агітаційної палатки кандидата в президенти Петра Порошенка. Перехожий погрожував розправою дівчатам з його агітбригади. Вони кажуть, не вперше, тож побачивши чоловіка, одразу викликали міліцію. Що не сподобалось потенційному виборцю, розбиралась Лариса Бондар. Свій перший робочий день в агітаційній палаці Ніна Павлівна запам'ятає надовго. Каже, довелося викликати міліцію через погрози з боку невідомого чоловіка. Він сказав, щоб я забралася через 5 хвилин, палатки тут не було. Все. Інакше що? Інакше мені буде хуже. А от напарниця волонтерки чоловіка впізнала одразу. Переконує, це не перші його погрози в бік агітбригади. Прийшов невідомий чоловік. Одного дня він подивився на нас збоку просто. На другий день він прийшов і показує мені. Його жестів я не зрозуміла. Жінки одразу ж викликали міліцію. Порушник затриманий, поки я думаю, що міліція зараз розбереться. Хто він такий, що... Натомість чоловік, який представився нашій знімальній групі Олексієм Миколюком, причин свого затримання не розуміє. Каже, просто гуляв поряд і нікому не погрожував. Я підійшов в палатку, так, хотів поспілкуватися, от, отримати агітаційну цю всю програму. Я... Ви до цієї палатки ніяких претензій не маєте, щоб на тут стоїть? Ні, звісно, хай собі стоять. Представники кандидата в президенти кажуть, перешкоджання їхній агітаційній роботі у Вінниці почастішали. Нагадаємо, минулого тижня декілька чоловік штурмували палатку на площі Небесної Сотні. Чомусь в останній час проти тої людини, яка першою виступила з заявою, щоб про те, щоб провести прозоро, чесно, толерантно вибори, вичастилися випадки порушення законодавства, яке регламентує проведення якраз агітаційної і передвиборчої агітації. Заяву від представників штабу міліція зареєструвала. Чоловіка відпустили. Наразі ведеться перевірка. Якщо буде доведено, що в його діях вбачається кримінальне порушення, чоловік відповість згідно чинного законодавства. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».